Хліб усьому – голова. Так говорить старовинне прислів'я, яке для багатьох актуальне і на сьогоднішній день. Однак багато лікарів і вчених сходяться на думці, що не всякий хліб корисний. В той час, як окремі його види, навпаки, мають масу корисних властивостей. Одним із найкорисніших фахівці називають хліб на заквасті. Як розповів науковий співробітник National Geography Ден Бютнер, хліб на заквасті вживається майже при кожному прийомі їжі на грецькому острові Ікарії та на Сардинії в Італії. Це один із тих регіонів, де серед населення процвітає довголіття. Експерт назвав 4 переваги хліба на заквасті, які здатні збільшити тривалість життя. Хліб на заквасті унікальний тим, що він ферментований продукт. Завдяки пробіотикам, хорошим кишковим бактеріям, які утворюються в процесі ферментації, така їжа здатна збалансувати мікробіом кишківника. Дослідження показали, що ферментовані продукти, такі як закваска, допомагають у боротьбі з запаленнями і роблять внесок у зміцнення імунної системи. А це невід'ємна частина здорового старіння, що збільшує шанси на довголіття. Закваска – це хороше джерело вуглеводів і, отже, доступне джерело енергії. Щоб отримати ще більше поживних речовин, потрібно шукати хліб на цільнозерновій заквасці. Він міститиме більше клітковини та білка, ніж продукт із рафінованого білого борошна. До того ж, продукт покращує психологічне здоров'я та настрій. Дослідження показали, що система травлення має власний мозок, відомий як ентеральна нервова система. Вона взаємодіє з центральною нервовою системою, частиною якої є головний мозок. У ньому ж відбуваються процеси, що впливають на настрій, пізнання та загалом на психічне здоров'я. Оскільки кишечник виробляє більшу частину серотоніну в організмі, корисні для роботи цього органу продукти включатимуть ферментовані, підвищують настрій і навіть борються з симптомами депресії та занепокоєння. Також закваска здатна допомогти організму засвоювати основні вітаміни та мінерали, особливо ті, що зміцнюють кістки.